Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. Коли медики приїхали на виклик, 4-річний хлопчик, який зник вчора на території садового товариства «Пролісок», що біля Смиківців Тернопільського району, був мертвим. Про це телефоном повідомив лікар-реаніматолог, який перебував на місці, Володимир Тройняк. За його словами, лікарі зробили кардіографію, яка підтвердила смерть дитини. Також додав, що у хлопчика діагностували охолодження. 10 хвилин реанімацію дитині робили рятувальники і 30 хвилин – працівники швидкої допомоги. Це річка Гніздачна. Поряд знаходяться дачні кооперативи «Веселка» та «Казка», які відносяться до Великобірківської селищної ради. За словами місцевого жителя Ярослава Гнатишина, саме у цій річці вчора о 9-й годині правоохоронці знайшли тіло 4-річного хлопчика. 20 членів кооперативу долучились до пошуків хлопчика. Серед них Ярослав Гнатюк. Знайшли його от напроти тієї в ріці біля того дому. Значить, це приблизно він десь під водою проплив, ну, метрів 250. Бо батько, каже, закривав курей, а він малий десь там біля нього бив. І каже, що десь пішов до сусідів, чи куди. Приїхали всі міліція, МЧСники, і ми так розбили по кварталах, по вулицях, і почали проходити біля річки. От, і люди ходили, то вже темно, з фонариками. 9:50 десь там витягнули його, прибігли всі туди, і там йому робили реанімацію. Десь минут 30-40, ну, нічого не помогло. Батьки хлопчика коментувати ситуацію відмовились. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. До пошуків хлопчика залучали 32 рятувальники, 35 працівників поліції, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Більше інформації про розслідування випадку речник Нацполіції області Сергій Крета надати відмовився. На сьогодні ключі від храму села Гніздичне залишаються у священника Православної церкви України, повідомив керівник Тернопільського обласного осередку правого сектора Назар Сарабун. За його словами, вчора у селі Гніздичне Збиразького району після богослужіння, яке розпочалося о 10-й годині, у храмі стався конфлікт між парафіянами Православної церкви України і Російської церкви. Парафіяни Російської церкви, каже Назар Сарабун, намагалися захопити храм після того, як служба Божа завершилась і священник Православної церкви України мав зачинити церкву. Частина парафіян Московського патріархату прийшли в храмі, молилися зі всіма, і причому в кінці вже відмовилися виходити з храму. Тобто вони залишилися там чекати. Люди попросили їх, на чолі з священником, просили їх вийти для того, щоб закрити храм. Вони відповідно сказали, що ні, тому що це церква. Ну, як завжди, закиди. І там далі пішло і про Росію, і про те, що ми без Росії там ніде не були, і так далі. Тобто стандартні їхні такі репліки. А ззовні священник ще з якимось, тобто додатково людьми, і там я бачу, ну, і знову ж таки, зі своїм сином, я вже так зрозумів, що це його син. А вони пробували просто забігти в церкву через парафіян Української православної церкви, які, в принципі, дуже гарно згуртувалися і стали перед входом і не пускали їх. За словами Назара Сарабуна, він разом з іншими членами правого сектора прибув на богослужіння на запрошення парафіян Православної церкви України. Коли сталася сутичка, представники правого сектора намагалися заспокоїти людей. Під час конфлікту, каже Назар Сарабун, була травмована парафіянка Православної церкви України. Ми намагаємось до неї додзвонитися. Указ про приєднання парафії церкви Преображення Господнього села Гніздичне Збаразького району до Православної церкви України 28 січня підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький православної церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села. Тоді жителі села Гніздичне Збиразького району привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом їхньої парафії до складу Православної церкви України і список людей, які виявили бажання перейти до ПЦУ. Таких парафіян 520 – це 70% від загальної кількості членів релігійної громади. Після того, як серед парафіян провели опитування, в селі 13 січня зробили збори. Більше про подію дивіться о 17-й годині. Держекоінспекція продовжила товариству «Біобластер» термін ліквідації звалища тваринних відходів між селами Кип'ячка і Велика Березовиця Тернопільського району до 11 березня. Про це сьогодні повідомив начальник Держекоінспекції в області Едуард Ференц.
то біобластер звернулися про перенесення терміну виконання приписів, який був до 1 березня. Інспекцію погоджено перенесення терміну виконання приписів до 11 березня. Після 11 березня інспекцію буде проведено позапланову перевірку і перевірено виконання приписів. Попередньо керівника ми притягли до адміністративної відповідальності, штрафували на 1700 гривень, в той же день він цей штраф сплатив. За відібраними інспекцією аналізами проб землі ми встановили перевищення по 4 речовинах. Проводиться зараз збір матеріалів для розрахунку збитків. Матеріали інспекцією подані до Тернопільського окружного адміністративного суду про заборону здійснення того біобластер діяльності, пов'язаної з тим видом діяльності, яке вони здійснюють. Поки що рішення суду ще не було. 14 лютого у Держпродспоживслужбі області винесли припис, згідно з яким товариство «Біобластер» мало ліквідувати звалище тваринних відходів до 4 березня. Також тоді на директора товариства наклали штраф у розмірі 104 325 гривень, повідомила прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Грисько. 19 лютого товариство «Біобластер», що на Тернопільщині мало укласти договір з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу» про переробку тваринних залишків. За словами радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця, договір уклали з Хмельницькою філією «Укрветсанзаводу» і 25 лютого почали вивозити рештки тваринних відходів. Більше про це ми повідомимо вам о 17-й годині. І далі про спорт. Сьогодні в Тернополі стартують спортивно-патріотичні змагання «Кубок Шухевича». У спортивних залах 26-ї і 27-ї школи відбудуться змагання з футзалу, повідомила голова молодіжної міської ради при Тернопільській міськраді Леся Голик. За її словами, сьогодні братимуть участь близько 50 осіб. Загалом у Кубку Шухевича змагатиметься 7 команд. Це представники молодіжних, громадських і студентських організацій. Історія цих змагань вже понад 10 років охоплює різноманітні громадські організації міста Тернополя. І завжди ми намагаємось організовувати цей захід власне так, аби в ці дні припадала річниця смерті власне Шухевича, оскільки його пам'яті є ці змагання. Протягом тижня часу громадські організації, які зголосились до участі, вправляються у вмілостях в різноманітних видах спорту. І ми зазвичай намагаємось дотримуватися традиційного положення, з якого почалися ці змагання, які продовжуються з року в рік. Це, зокрема, і змагання з футзалу, волейболу, футболу, футзалу, волейболу, баскетболу, також з шахів, інтелектуального змагу, який щороку має якесь інше трошки навантаження до теми року. Цьогоріч це сторіччя революції, тобто питання будуть пов'язані саме з цією темою. Окрім того, будуть ще змагання з бігу, з плавання, а також зі скелелазіння. Спортивно-патріотичні молодіжні змагання «Кубок Шухевича» заснували у 2001 році. На Тернопільщині вони відбуваються щороку на початку березня і присвячені пам'яті Романа Шухевича, головного командира Української повстанської армії, який загинув в боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року у селі Білогорща поблизу Львова. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня від 9 до 12 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин о 17-й годині вас чекатиме моя колега Соломія Струс. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.